Новорічна казка народжена у Дніпрі. Кіностудія «Контрабас» готується до зйомок сімейної комедії. Це україномовна короткометражка і називається вона «На новий рік обіцяють сніг». В центрі сюжету маленький хлопчик Сашко. Він бешкетує і погано вчиться в школі, за що батьки часто його сварять. Щоб мотивувати хлопця, вони пообіцяли йому новорічний подарунок лише за умови, що Сашко отримає гарну оцінку. Так і сталося, проте він загубив свій зошит. Історія кінокартини якраз і розгортається довкола того, як школяр вирішуватиме цю проблему. Реалізації ідеї посприяла міська програма. Кіностудія «Контрабас» перемогла у конкурсі творчих проєктів. Просто під об'єктивами телекамер 2 грудня підписали контракт на створення стрічки. Основна задача фільму – показати душу міста, його цікаві локації. Кінороби сподіваються, історія зацікавить інших знімати свої стрічки саме в Дніпрі. Кіновиробництво вже почалося. У кінопавільйоні студії будують основну декорацію – трикімнатну квартиру головних героїв. Багато сцен картини зніматимуть в центральній частині міста. Задіяти планують близько 15 локацій. Основні зйомки розпочнуть у січні. Мировая практика говорит, что если мы будем развивать это направление, это и туризм, и имидж нашего города, и инвесторы. И, в общем, мы видим этот проект как очень важным, знаковым, первым, как сказали уже, опытом для нашего города. Но это открывает очень широкие возможности для формирования имиджа и привлекательности нашего города. Є багато зацікавлених дистриб'юторів, з якими ми спілкуємось, хто каже, що таких сімейних, новорічних фільмів в Україні не вистачає. Особливо зараз, да, у нас достатньо така важка ситуація у світі, в нашій країні, і хочеться побільше позитивних новин, побільше цікавих історій, які нас надихають, да, піднімають настрій.